Вітаю, шановні вчителі. Дякую за те, що обрали цю тему, що бажаєте розібратися з тим, що змінила війна в медіапросторі і в нашій медіаосвітянській роботі. На початку я хочу висловити свою щиру вдячність вам за вашу роботу, низький уклін за ту справу будування майбутнього, яку ви робите. Тому що розвиток дітей – це розвиток людського потенціалу нашої країни, і це реальна побудова нашого майбутнього. Зараз я хочу поділитися з вами презентацією, яку я підготувала. В ній не дуже багато слайдів. Але я сподіваюся, вони нам трошечки роз'яснять і проілюструють нашу головну тему. Нові завдання медіаосвіти воєнного часу і післявоєнної відбудови. А саме будемо говорити про психологічну стійкість до ворожих інформаційних впливів. На цьому слайду ви бачите основні ідеї, 5 їх, яким я хочу присвятити цю нашу з вами сьогодні розмову. Напередодні нового навчального року, який, на превеликий жаль, опалений війною, ми будемо розбиратися про інформаційні впливи і почнемо з того, як говорити вчителю з дітьми про війну. Цих запитів досить багато. І якщо для батьків, ми можемо знайти в відкритому інформаційному просторі досить фахові поради, то для вчителів цих порад замало. Я думаю, про це ми маємо поговорити. Ми поговоримо про те, які є психологічні мішені ворожої пропаганди, для того, щоб розібратися, яка форма участі дітей в цій реальності воєнній є прийнятною, а які форми є неприйнятними. Ми поговоримо про трансформації медіапростору, які внаслідок війни виникають, і зосередимося на нових гранях медіаграмотності, на тому, яке зараз має бути ядро в нашій медіаосвітній практиці. Насамперед, перше запитання. Я спеціально проаналізувала існуючі медійні пропозиції, розповіді розмов з дітьми про війну. Більшість того, що зараз є в інформпросторі, це ще березнево-квітневі поради, які зосереджені насамперед на тому, щоб відрегулювати емоційний стан дитини, не посилити негативні стани, допомогти здолати ті події травмівні, з якими дитина стикалася або безпосередньо, або через медіапростір. На екрані, я сподіваюся, ви бачите ті поради в такому скороченому вигляді. І вони дійсно дуже важливі. І хоча вони насамперед для батьків, я думаю, що вчителям також можна на них орієнтуватися. Липневі поради, вони вже більше враховують те, що дитина вже певним чином справилася з своїм травмівним досвідом, тому що психіка дитяча, вона пластична, і треба підтримувати ці процеси самозцілення, які відбуваються, і не ретравматизувати дитину, особливо якщо це неочікувано, без отримання попередньої згоди.
починається розпитування про її травмівний досвід, починається нагадування у вигляді там представлення дитини, що от вона така вся травмований, травмівний досвід має публічно. То це все є неприйнятним, і тому на це треба зважати. Зараз ми будемо вже мати справу з дітьми, які справляються із своїм травмівним досвідом самостійно, за допомогою близьких, за допомогою фахівців. Тому нам насамперед треба бути дуже чутливими і обережними. Але не розмовляти, ігнорувати цю тему ми також не можемо, тому що ця тема дітей хвилює, і вони можуть задавати запитання. І декілька разів задавати одне і те ж запитання. І тому дуже важливо розуміти, що відбувається в цьому нашому, ну, тим більше, якщо це буде дистанційно, якщо школа прийме рішення, громада прийме рішення, що форма освітньої діяльності буде в дистанційному або змішаному форматі, то відповідно все це буде медіа опосередковано технологіями. Тому тут треба бути обережними і чутливими. Я думаю, що відповіддю на запитання дітей має бути насамперед спокійна, з контрольованими власними емоціями, про це треба подбати про себе, розмова про те, що відбувається. В залежності від віку дитини, ми регулюємо складність пояснення. Якщо для маленьких дітей достатнім поясненням може бути те, що є погані люди, вороги, які на нас напали, але ми захищаємося. Є дорослі, яким ми віримо, що вони нас захистять, тому що вони борються і досягають значних успіхів в цьому, хоча і несуть втрати. Ми чітко розказуємо про те, що є ворог і є захисники. Ця проста, спрощене пояснення, воно для малих дітей спрацьовує, не вдаваючись в деталі. Але для підлітків цього вже недостатньо просто сказати, що ворог є. Навіть для молодших школярів може бути потрібним більш роз'яснення через апеляцію до їхнього власного досвіду, до їхнього власного ставлення. Тому важливою тезою, яка далі роз'ясниться, це говорити про фронт і тил, які разом працюють на перемогу і відновлення. Дуже важливим в плані обережності з інформацією є чітке правило непотрібні візуалізації. Розмова про війну має відбуватися без ілюстрацій війни, тому що кожна така ілюстрація, от приклади ви бачите на екрані, вона може призвести до того, що дитина отримує ретравматизацію. Вона просто згадає, і це буде непідготовлена згадка, яка додатково буде травмувати її, нагадувати про ті її негативні переживання і трагічні події. Буває так, що ми пояснюємо дітям щось, що відбувається. Чому війна? Тому що нас хочуть знищити. А чому нас хочуть знищити? Ми пояснюємо, що тому що люди обмануті. Вони думають, що вони захищають. Ми пояснюємо тим, що люди погано ставляться, вони погані, да? Вони не мають правильних орієнтирів, вони не такі, як ми, в своєму ставленні до інших. Вони не визнають право бути таким,
яким ти хочеш в своєму житті, самому бути вільним і вирішувати, як тобі жити. Да? Вони заздрять, вони бояться, і тому вони напали. Ми все це пояснюємо, але діти все одно питають, чому. І тут дуже важливо зрозуміти, що інколи нерозуміння якогось інформаційного посилу насправді не є нерозумінням, а є незгодою, незгодою з реальністю. І тому діти будуть питати про це, ви їм пояснюєте, а вони все одно питають. Вони нібито не зрозуміли вашого пояснення, але насправді це не є нерозуміння. Вони просто не хочуть прийняти цю реальність. І як тут вчинити? Треба приєднатися до цього прагнення дитини. Треба сказати, що так, реальність така, що ми не хочемо, щоб вона така була. Але вона все одно є. І тому є така реальність, з якою одна людина не може справитися. З нею може справитися тільки вся країна згуртована, всі разом. І от коли ми приєднуємося до цього, ну, нерозуміння того, як це взагалі може відбуватися в реальності, да? Тому що ми не хочемо такої реальності. Ми приєднуємося і ми кажемо, так, ми теж не хочемо такої реальності. І тому наша задача всім разом, кожному на своєму місці, робити те, щоб цю реальність перетворити, щоб перемогти. І таким чином, ну, тобто ці пояснення, які даються зараз, що дитина не запам'ятала, вона в травмі, вона має знижені зараз когнітивні здібності. Це все правда. Дійсно, стрес дуже знижує когнітивні можливості переробки інформації. Але є іще і феномен незгоди, який маскується під незрозуміння. І це ми маємо навчитися самі розрізняти. І якщо це не згода, то треба стати на одну сходинку з дитиною, погодитись, прийняти цю незгоду і вже звідти виводити дитину на те, а що можна з цим робити, коли ти не приймаєш цю реальність. Єдиний шлях – це ну, конструктивний шлях – це перетворювати цю реальність разом. І от, власне, на цьому акценті я би хотіла дуже серйозно зосередитись в тих розмовах, які невідворотні. І ми не маємо права ігнорувати потребу дитини розмовляти, розмовляти з дорослим. Якщо вчитель буде ігнорувати це, то він буде втрачати контакт. Але це також не значить, що немає можливості регулювати це. Вчитель може регулювати, він має показати, що він не ігнорує, але зараз наша тилова робота на перемогу полягає в тому, що ми маємо себе підготувати, ми маємо себе розвинути. І наш внесок в перемогу – це навчання, це розвиток себе як людини, яка буде відновлювати Україну і будувати її ще кращою після війни. Ну от, таким чином. Головний принцип боротьби з медіатравматизацією – це зменшення візуальних образів травмівних презентації реальних травм, реальних руйнувань і так далі. Ну, взагалі війна не потребує ілюстрацій. Їх і так забагато. І тому принципом роботи медіаосвітньої є роз'яснення і рекомендації по регулюванню медіаспоживання, про медіапаузу, про медіагігієну, про необхідність фільтрування. І це все звичні речі, які по-новому розвертаються в умовах війни. Я хочу зазначити, що дуже важливим для медійного простору під час війни є такий
імператив, да, така настанова, що війна це не дитяча справа. Для підлітків, особливо, да, які набувають відчуття того, що вони вже дорослі, вони хочуть брати участь у спільній справі разом з дорослими. А сьогодні спільна справа це боротьба, це прагнення перемоги. Ми маємо пояснювати дітям, що війна це не дитяча справа. Станеш дорослим, будеш мати право визначитися і ставати воїном. Дитина не є воїном. Не може бути, не має бути. Цивілізовані держави від нецивілізованих відрізняються саме ставленням до участі дитини у бойових діях. Тільки нецивілізовані держави можуть використовувати дитину як бійця. А ми є цивілізованою державою, тому ми всі разом маємо працювати над тим, щоб у дитини було дитинство і був час на саморозвиток, на те, щоб себе максимально розвинути, максимально підготовити до дорослого життя. Це не значить, що, ну, діти не реагують на війну. Звісно, реагують. Але прикро бачити в медіа фрагменти, коли показують, як діти знайшли зброю і намагаються щось з нею, так сказати, експериментувати. Це дуже небезпечно. І ми маємо роз'яснювати дітям, що їхня головна участь у перемозі полягає не в тому, щоб шукати зброю, а в тому, щоб готувати себе до майбутніх дій. Зараз можна підтримувати своїми діями в інформаційному просторі, виражати свою віру, своє захоплення, свою вдячність воїнам, які захищають, свою солідарність з тими, хто рятується, з тими, хто зазнав втрат. Це посильна участь, прийнятна участь. Інформаційний патріотизм, який полягає в тому, щоб висловити свою любов до батьківщини, свою стурбованість, свою причетність, медіатворчістю, створенням мемів. Це все прийнятне. Але тут також є ризики. І ці ризики, зокрема, дуже чітко позначені в документі, який розробила медіаіндустрія разом з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Це наш національний регулятор, який чітко описав, яким чином засоби масової інформації можуть висвітлювати теми участі дітей у збройних конфліктах. Я рекомендую всім медіаосвітянам ознайомитися з цим спільним актом узгодження. Ну, якщо ви на сайті Нацради наберете в пошуку спільний акт узгодження, то ви побачите номер 3, який стосується саме висвітлення участі дітей в збройних конфліктах. Всі параметри там дуже чітко описані. І, зокрема, ті ризики, які може нести інформаційна діяльність, ну, ми всі трошки медіавиробники, і діти в тому числі, коли вони діють в інформаційному просторі. Це треба дітям пояснювати, що є ризики реальні, які можуть виникнути внаслідок дій в інформаційному просторі, зокрема, якщо це на окупованих територіях, зокрема, якщо це пов'язане із міжособовою комунікацією, яка розгортається з людьми, які займають іншу позицію.
Тобто тут може бути травмівний якийсь момент, пов'язаний з тим, що коли дитина не може довести свою правоту. Треба дітям пояснювати, що в таких ситуаціях треба звертатися до дорослих і обговорювати. Можливо, не із дорослими не зразу знайдеться можливість, але спільна творчість дає більше можливостей дати відсіч і зберегти себе, зберегти своє здоров'я. Ну, от тут є приклади такої мемотворчості, спрямовані не тільки на захист України, але і спрямовані як контрдії на мешканців Російської Федерації, і спілкування дітей між собою, це є теж серйозний момент, який стосується медіаосвіти і підготовки до здорової взаємодії з інформаційним простором. Бо інформаційний простор – це суб'єкти, які спілкуються між собою, і в тому числі діти, які спілкуються через лінію фронту. Тому ми на це маємо звертати увагу. Медійний простір трансформований. Якщо ми раніше говорили про те, що є дезінформація, тобто брехня в різних співвідношеннях з правдою, є місінформація, тобто мимовільна, помилкова якась інформація, яку людина не мала намір збрехати, але просто думала, що це правда, а це виявилось не так. І є мал-інформація, тобто коли реальна інформація, правдива інформація використовується в неправедних цілях. Все те, що спрямовано від Російської Федерації як держави тоталітарної, де на пропаганду працює всі інституції, все це от тут в лівій частині перераховано, в тому числі, ну, і фальшування окремих подій, і історії загалом, і чорна педагогіка. Тобто це злиття освіти з пропагандистською машиною, тобто коли освіта стає частиною пропаганди. Ми, на жаль, все це бачимо як певний тиск на освітянську спільноту на окупованих територіях, і маємо розуміти, що це саме чорна педагогіка. Тобто неправда. В українській мові є чудове слово «кривда». Ну, нам не треба використовувати російський наратив постправди, де підмінюється взагалі саме це поняття. Трактується як те, що настала епоха, коли правда не важлива. Немає такої епохи, правда важлива. Просто є правда, а є кривда. Це використання інформації для того, щоб скривдити іншого. І оце в цьому впливі інформаційному є дві мішені психологічні, на яких я хотіла зосередитися, тому що вони надзвичайно важливі саме зараз для медіаосвіти. Розуміння того, що не просто фальшування окремих подій чи історії відбувається. Відбуваються впливи, які руйнують нашу логіку, наше логічне мислення, розуміння причинно-наслідкових зв'язків. За рахунок чого? За рахунок того, що йде інформаційне перевантаження, продукування маси шуму, маси різних інтерпретацій, які заплутують людину, які не дають їй можливість із інформаційного простору створити адекватну, відповідну реальності картину нашого життя. І оце руйнування мислення – це є психологічною мішенню пропагандистської системи і інформаційно-психологічних спецоперацій. І їх дуже важко розрізнити непідготовлено. І задача медіаосвіти не є підготовка до розрізнення спецоперацій. Але ми маємо роз'яснювати, що
Мислення сьогодні потребує уваги і захисту, тому що інформаційний простір може спрямовуватись на руйнування основ мислення логічного, заміну його на різні конспірології, на різні міфології і так далі. А мислення, яке базується на перевірці, на доказі, це те, що ми маємо сьогодні захищати від інформаційних впливів. І друга мішень, яку ми маємо захищати і в медіаосвіті проробляти це згуртованість. Тому що тільки гуртом, тільки разом ми можемо протистояти нападу. І тому руйнування згуртованості – це є мета ворога по будь-якому параметру. Інформаційний простір трансформується іще і тому, що є контрпропаганда. Не обманувши себе, не обманеш ворога. Наш інформаційний простір також викривлений з метою підтримки морального духу, обмеження можливості використання ворогом інформації, яку ми продукуємо проти нас, зменшення медіатравматизації, тому що наш психічний стан це є теж ресурс перемоги. Ми маємо бути сильними, і тому ми маємо захищати себе і інформаційний простір робити менш травмуючим. Таким чином, медіапростір сьогодні змінений, і ми маємо враховувати це в медіаосвіті. Яким чином? От один із варіантів. Це роз'яснення того, що в інформаційному просторі, який не тільки із мас-медіа складається, але й з соціальних медіа, реальної взаємодії людей, відбувається поляризація. І ця поляризація – це природні процеси, але ми маємо їм протистояти, тому що наша задача – забезпечити максимальну згуртованість, тому що це є ключ до протистояння і забезпечення стійкості до інформаційних впливів. Мислення і згуртованість. Ще я би хотіла сказати про ці особливості війни, які призводять до дегуманізації. Ну, не можна вбити людину, якщо ми не зменшимо її людяності, тому що вона ворог. І дорослі люди розуміють цю трансформацію, да, цю вимушену дегуманізацію, яка відбувається для того, щоб мати здатність захистити себе від ворога, який прийшов на нашу територію. Але якщо дегуманізація відбувається у дітей, то це повернення до гуманістичного світогляду може бути набагато більш важким. Навіть дорослим повертатися до мирного життя важко. А у дитини, якщо світогляд викривляється цією дегуманізацією, це може мати довготривалі ще наслідки. Тому ми маємо роз'яснювати тимчасовість цієї дегуманізації. Звісно, в межах того, щоб не посилювати травматизацію і ретравматизацію. Тому що головне на сьогоднішній день це внутрішня сила, внутрішня впевненість. І тому дивіться. На сьогоднішній день всі наші медіаосвітні зусилля, ну, які спрямовувалися на розвиток компетентності, інфомедійної грамотності, от зараз це карта Айрексовського проєкту «Вивчай, розрізняй», в якій дійсно зібрані різні аспекти медіаграмотності, на розвиток яких працює медіаосвітянська спільнота. Так от, на сьогоднішній день все це різноманіття
можна вкласти в таку рамку із грані. Це нові світоглядні грані медіаграмотності, які відповідають трансформаціям медійного простору під час війни, які виникли. Перша грань – це ідентичність, це допомога дитині сформувати своє розуміння, хто я є, хто ми є, бути в цьому впевненим і користуватися ціннісною саморегуляцією. В залежності від того, як ми визначаємо, хто ми є, да, ми розуміємо, що для нас є цінним. І оця цінність добра, істини, краси, творчості – це є ті цінності, на базі яких можна визначати і власні вчинки, і нашу власну інформаційну поведінку, і критерії оцінювання інформації. Тому ця перша грань, вона є ключовою на сьогоднішній день. Друга грань – це вимогливість. Вимогливість до якості інформації, якою ми користуємося, тому що ми всі перебуваємо в певних інформаційних зонах, які називають інформаційними бульбашками, які виникають внаслідок нашого вибору. І особливо яскраво це видно в соціальних мережах, але і просто вибір тої медіапродукції, медіаканалу, якими ми користуємося, також оформлює цю інформаційну бульбашку. Ми маємо розуміти, якими фільтрами ми це робимо, і робити це якісно. Інформаційна бульбашка робить для нас інформаційний світ більш комфортним. Ми маємо в ній перебувати для того, щоб накопичувати сили, але час від часу виходити за її межі для того, щоб розуміти, чи не викривлюється реальність внаслідок того, що ми перебуваємо тільки в цій комфортній для нас інформаційній бульбашці. Ну і, звісно, вона не має, ця інформаційне середовище не має нас виснажувати. Ми маємо контролювати. Якщо ми відчуваємо, що вона нас послаблює, значить ми змінюємо наше медіаспоживання. Третя грань – це задачність або предметність, тому що медіа заради, а не замість реальності. Ми маємо в інформаційному просторі шукати і створювати рішення реальних проблем, а не створювати проблеми. І це ціннісна світоглядна складова нашої медіаграмотності. Ну і майбутність, тобто ми розуміємо, що маємо говорити про майбутнє, маємо формувати образ майбутнього, маємо готуватися до того, щоб бути в майбутньому. І війна нас, можливо, затримує, але немає знищити наші уявлення про майбутнє. Так? Зокрема, зв'язок медіа грамотності, медіапсихології з кіберпсихологією, тому що є зв'язок між тим, як ми себе поводимо в інформаційному просторі, і який ми створюємо штучний інтелект, тому що він навчається, виходячи із наших дій. Ну, це одна із ілюстрацій того, що ми маємо про майбутнє думати. От ядро на цьому слайді, що нас посилює? Медіа споживання, наша взаємодія з медіапростором має нас посилювати. Це значить, що в межах медіаосвіти ми маємо навчити дитину прислухатися до себе, моніторити свою силу, да? Відчувати свою силу, відчувати, як вона змінюється, як вона реагує на інформаційні впливи. І якщо інформаційні впливи нас роблять слабшим, то ми можемо змінювати наше медіаспоживання. Ми мусимо це робити. Ми не витрачаємося на джерела ворожі, які можуть нас послаблювати. Ми бережемо довіру до тих людей, в яких ми віримо, з якими ми разом робимо справу. Це
ресурс, який нас посилює. Ми маємо розуміти тимчасовість обмежень. Так, війна обмежує свободу слова, але не відміняє її. Як тільки закінчиться воєнний стан, свобода слова має бути повністю відновлена. І це цінність демократична, ну, власне, за яку зараз боремося, одну із них. Тому, уникаючи травмівних медіа, візуалізацій, ну, тобто всієї аудіовізуальної продукції, орієнтуємося на себе, на свої відчуття. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Ну і остання ідея інструментальності мислення критичного, яка полягає в тому, що ми маємо пояснити, як перевіряти інформацію для того, щоб правильно відображати реальність. Бо сьогодні від того, як правильно інформація відображає реальність, залежить життя. Чи якщо інформація правильна, і ми правильно нею скористалися, ми зберегли життя своє чи близьких. Тому ми навчаємо дітей, як перевіряти інформацію, да, як перевірити факт. Да, це факт-чекінг. Да, чек – це перевірка. А факт-чекери – це ті люди, які професійно займаються цим. І тому ми маємо не тільки навчити дітей це робити, але й навчити користуватися тими ресурсами перевірки, які вже існують. Це теж дуже важлива складова. Зараз фактично всі, ну, більшість факт-чекерів займаються дезінформацією, розвінчуванням тих міфів, тих наративів, тобто словесного оформлення, яке продукується пропагандистською системою ворожої держави, держави-терориста, держави-агресора Російської Федерації. І тому от на цьому слайді ви бачите не тільки власне інструменти, да, їхні зображення, в тому числі боти, які працюють за допомогою людей, ті образи, за допомогою яких ви можете перевірити, що це дійсно ті сайти, які професійно працюють, розбираючись, де ж перше джерело. Чи дійсно це факт, відображений в інформації, а не брехня? І тому ми можемо користуватися цими інструментами, користуватися результатами професійно зробленої перевірки. Користування цими ресурсами є однією із складових сьогодні медіаграмотності і медіаосвіти. Я сподіваюся, що цей короткий огляд тих задач, з якими ми будемо працювати в наступному навчальному році, був корисний. Головне нам бути разом, відчувати єдність і відчувати нашу силу, засновану на вірі в тих людей, які нас захищають, і на правильному, адекватному, правдивому відображенні реальності. Бажаю нам всім перемоги і будемо прикладати для цього разом всі зусилля на тому місці, де ми знаходимося. Від зусиль кожного буде залежати спільний результат. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.